Кастинг ще не розпочався, а у коридорі уже натовп красунь. Приїхали вони з різних районів області та навіть міст України. Дівчата переконані, журі обере саме їх. Хтось спеціально готувався, за кілька днів сідав на дієти, а хтось 100% впевнений у своїх силах. Я оціню, що я можу попасти. Буду надіятись на це. Моя підготовка полягала в тому, що я декілька днів сиділа на дієті. Це буде мій перший такий великий конкурс. І хвилювання, як такого, поки що немає. Хоч на сайті конкурсу «Міс Галичина» і вимагається модельна зовнішність та зріст не менше 170 сантиметрів, організатори кажуть, дівчина повинна бути харизматичною і не тільки. Звичайно, це повинна бути присутня і краса, і харизма, і розум, в першу чергу. На кастинги можуть прийти не лише дівчата, які відвідують модельні школи. Організатори кажуть, тих, хто пройшов кастинг, навчать триматись перед камерою та ходити по подіуму, а ще театрального та танцювального мистецтва. Як і торік, даватиме майстер-класи, а водночас буде членом журі хореограф Влад Яма. Це, як правило, зводиться до одного критерію – подобається чи не подобається. І, чесно кажучи, в танцях приблизно таке. Скільки ти не намагалася там підводити це під якісь параметри, вираховувати бали, очки якісь, але або цей танцюрист подобається та його вправність, або ні. Компанію Владу складуть режисер Роман Віктюк та телеведуча Габріела Масанга. Хтось хоче впевнитись, переконати, що для себе, для якоїсь цілі, дізнати щось більше, хтось дійсно хоче бути в цьому конкурсі і піти далі. Конкурс відбуватиметься у форматі реаліті-шоу. Підготовку до фіналу, тренування та майстер-класи зніматиме один із львівських телеканалів. Минулорічна володарка титулу «Міс Галичина» рівнянка Анастасія Кирилецька каже, що мати модельні параметри недостатньо, щоб стати переможницею. Це все ж таки народний конкурс краси. Тим більше, що в форматі реаліті-шоу, то дівчина має мати не обов'язково зріст, вона має мати харизму, розум, вміння спілкуватись, бути відкритою і достойною того всього. Бо все ж таки народний конкурс – це важко сказати, що це просто краса, бо реаліті-шоу відкриває з різних сторін людину. Минулого року 10 днів дівчата провели у Трускавці. Тоді обіцяли, що наступного разу реаліті-шоу відбудеться за кордоном. Чи поїдуть туди рівненські дівчата, організатори поки тримають у таємниці. Лише додають, фінал конкурсу пройде у травні у місті Лева. Людмила Усік, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».